17-річна плавчиха Владислава Шаєнко перед тренуванням перебуває у гарному настрої. Із помішкою надягає окуляри для плавання і пірнає у воду. На водних доріжках басейну вона щодня долає до 8 кілометрів, розповідає спортсменка. У мене длинні дистанції краще виходять, ніж короткі. Тобто мої фізичні дані більше підходять к длинним дистанціям. На юнацькому чемпіонаті України з плавання вихованка «Метеора» стала однією із головних героїнь. У рідних стінах Владислава здобула найбільшу колекцію медалей – 2 золоті, 2 срібні і 1 бронзову. Вільним стилем вона здолала 5 різних дистанцій – 50, 100, 200, 400 та 800 метрів. Проте з сумом в голосі каже, трохи розчарована результатом. Тепер працюватиме над помилками. Я хотіла на 400 попасти в збірну, тобто виконати норматив збірну, але мені не хватило менше секунди. І це було обідно. Інший представник Дніпра Назар Геращенко посів 3-е місце на дистанції 400 метрів вільним стилем. А на своїй коронній дистанції 1500 метрів він покращив свій особистий результат на 11 секунд і завоював срібну нагороду. У цілому положительно, результат улучшив, попав в основну збірну команду України. Зайняв 2-е місце на 1500 метрів вольним стилем і 3-е на 400 метрів вольним стилем. І всі остальні дистанції теж улучшив, які плив. За результатами змагань збірна плавців Дніпропетровщини завоювала 27 нагород – 11 золотих, 10 срібних і 6 бронзових. Це найкращий результат національної першості. Лідерами наші спортсмени стали в командному заліку. Тренери пишаються досягненнями своїх вихованців. Я можу сказати, що є великий потенціал. І от це найбільша радість і досягнення. Не там огромного кількості, але є определена група дітей, які мають в собі потенціал і доволі талантливі діти. І в дальнейшем можна рассчитывать, що вони можуть вийти на високі результати. Своєчасно виправити помилки і вивести спортсмена на пік оптимальної форми – найвища тренерська майстерність. А ще досвідченого коучу вирізняє особливе чуття на юні таланти. Буває, тут ребенок такий швидко созріваючий, і він все, готов. А другий такий, вроді, як щупленький, такий, і потрібно подождати. Але опитний тренер він определяє, що цей дитина буде все-таки плавати добре. Дніпровські спортсмени тренуються двічі на день – вранці та ввечері. 1,5 години вони приділяють практиці у воді, 1,5 години займаються в тренажерному залі. Так плавці наполегливо готуються до наступного старту – абсолютного чемпіонату України. Він відбудеться за 2 тижні також у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».